Слава Ісусу Христу, дорогі сестри, брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом філософського богословського факультету Українського католицького університету. І моїм скромним і водночас приємним завданням є допомагати вам краще розуміти складні місця Святого Письма. Ми так потрохи вже дійшли до книги псалмів. І, очевидно, кожен, хто читає псалми, з одного боку, напевно, є глибоко задоволений, втішений тим, що тут, попри величезну гаму переживань, ми можемо знайти свій особистий шлях молитви, чи для висловлення радості, чи для висловлення нашого смутку, жалю, болю, терпіння, сумнівів, страхів. Але багатьох молільників і читачів книги псалмів може вражати той факт, що книга псалмів містить дуже багато описів, що так скажу, божих емоцій. Наприклад, найчастіше може впадати в вічі, що от Бог гнівається. Так? Ми, як люди, які виросли на Новому Завіті, на Нагірній проповіді Ісуса, очевидно, не можемо не дивуватися таким висловом, якщо ми уважно читаємо книгу псалмів. Очевидно, що тут мова йде про антропоморфізми, навіть коли ми розглядаємо тему Божого гніву. Антропоморфізм – це є приписування людських характеристик, емоцій чи фізичних якихось особливостей Богові чи якимось надлюдським сутностям. У Старому Завіті, властиво, а в псалмах, зокрема, антропоморфізми використовуються як певні літературні прийоми, щоб допомогти людям краще зрозуміти природу Бога, його дії та його відношення до свого народу і до світу загалом. Коли ми читаємо в псалмах, що Бог ненавидить усіх лиходіїв, це може, очевидно, викликати певний дисонанс, але ми повинні розуміти, що це не суперечить тому, що Бог є цілковитою любов'ю і постійно виявляє своє милосердя. Зачитай два приклади псалмів, які інколи можуть непокоїти уважних читачів писання. П'ятий псалом з 5 по 7 вірш містить такі слова. «Бо ти не такий Бог, що любить беззаконня. Лукавому немає місця в тебе. І нечестиві не встояться перед очима в тебе. Ти ненавидиш усіх лиходіїв, вигублюєш усіх тих, що неправду кажуть. Господеві осоружні, кровожерні і лукаві». Подібні слова є в 11 псалмі, також з 5 по 7 вірші. Господь випробовує праведного і безбожного. Хто насильство любить, того ненавидить його душа. Жаром і сіркою, немов дощем, він сипле на безбожних, палаючий вітер, частка їхньої чаші. Господь, бо справедливий, любить правду. Праведники лице його побачать. Отже, які є, наприклад, види антропоморфізмів у псалмах, я хочу спочатку сказати для того, щоб ми трошки в ширшому контексті зрозуміли, чому ми Богові надаємо таких, власне, рис. Ну, інколи Богові надається фізичних якихось особливостей. Наприклад, у псалмах часто зустрічаються якісь фізичні характеристики людського тіла, які ми переносимо на Бога. Наприклад, очі Господні на праведних, як ми читаємо в 34-му псалмі, 15-му вірші. І що це символізує? Що ми в такий спосіб хочемо сказати, що Бог все знає і Він постійно турбується про своє творіння. Або, наприклад, є слова 98-му псалмі у 1-му вірші. «Правиця твоя Господа була величною в силі». Так? Тобто тут представляється могутність і владу Бога. Або, коли ми хочемо сказати про Божий захист і повсякчасну опіку, то в 17-му псалмі, 8-му вірші ми читаємо «Під тінню крил твоїх сховай мене». Або ж, наприклад, в 34-му псалмі, 15-му вірші, коли ми хочемо бути певні, що Бог чує наші молитви, що Він є уважний, тут є слова «Вуха Його чують зойк». Або, очевидно,
коли ми говоримо, що Бог також промовляє, Він не мовчить, як часто люди кажуть, що Бог мовчить. В 33-му псалмі, в 4-му вірші є слова «Уста Господні промовили чи сказали». Тобто, також Богові часто, для того, щоб, власне, підкреслити його особовість, бо єврейська культура не знала іншого способу представлення Бога як особи, ми можемо зробити опис людських емоцій, які ми приписуємо Бога, Богові. Так, і це різні емоційні стани. Наприклад, в 2-му псалмі, у 4-му вірші, і це є так званий месіянський псалом, який стоїть на початку псалтаря разом з першим псалмом, він є вступом до цілого псалтаря, цей другий псалом. Там є слова «Господь сміється з нечестивих». Очевидно, що вказується, що Бог є сувереном над усім, і жодне зло не залишиться непокаране. Або, наприклад, ми, коли хочемо запевнитися в Божій прихильності, любові, ми читаємо 149-й псалом наприкінці псалтаря у 4-му вірші. Господь милується над своїм народом. Так само розгнівився Господь на народ свій, каже 106-му псалмі 40-й вірш, який відображає Боже ставлення до гріха. І, очевидно, часом Богові приписуються і людські дії, наприклад, що Бог нахиляється, щоб почути, або, наприклад, що коли людина переживає якісь скруті, то звертається до Господа: «Господи, чому спиш?» Я не буду тут цитувати кожен псалом, захочу вас читати, бо цей ефір буде вдвічі довший. Або, наприклад, ми не кажемо, що Господь є тут, так, знаєте, абстрактно, філософського, творцем усього, і Він панує над усім. А ми кажемо: «Господь воссів на престолі своєму». Так, беремо образ земного царя. Або, наприклад, коли Бог входить в історію, ми кажемо, що Він прихилив небеса і зійшов. Це таке вражаюче, грандіозне Боже втручання. Так само, коли ми, наприклад, хочемо побачити, як Бог справді глибоко переживає за наше життя, то деколи навіть самопівці описують його, скажімо так, через призму людських взаємовідносин. Бо Господь – мій пастир. Як пастир піклується про своїх овець, так Господь, каже 23-й псалом, опікується своїми людьми. Або, наприклад, ми чуємо, що Він може бути скелею нашого прибіжища, так? Тобто Він є захисником. Або що Він милосердиться над своїми синами. Або Господь, знову ж, є твердиня і захист. Або Господь, очевидно, суддя справедливий. Яка ціль надання Богові властиво всіх оцих рис, окрім того, щоб підкреслити його особовість, а не, що просто Бог якась абстрактна ідея, якась, знаєте, аморфна сила. Передусім, такі божественні, скажімо так, такі означення стосовно Бога роблять божественні істини, його об'явлення і самого Бога більш доступними до людини, до розуміння людини. Людина, знаєте, часто сприймає сама того, не усвідомлюючи, світ феноменологічно, тобто як явище, англійською «as it appears». От як людина бачить світ, так вона його і означує. Так само людина, яка є психосоматичною єдністю, це є і духовне начало, і фізичне начало, і те, що душевне, світ емоцій, ми потребуємо якогось окреслення, навіть Бога. І, очевидно, такий спосіб представлення Бога в об'явленні створює емоційний зв'язок між людиною і Богом. Ми не можемо, знаєте, звертатися до Бога якогось абстрактного, знаєте, ми хочемо розуміти Бога як особу. І такі, очевидно, зображення Бога допомагають виразити невимовні аспекти Божої природи через знайомі для нашого способу життя і мислення образи. І, очевидно, такі антропоморфізми завжди підкреслюють характер відносин між Богом і людиною, цю інтимність стосунків. Очевидно, мусимо розуміти з точки зору богослов'я також, що будь-який наш опис Бога, ну, він є обмежений, бо ми використовуємо земні засоби для описування речей божественного характеру. Тому будь-які терміни, які ми застосовуємо для опису Бога, є щонайменше аналогічними. Тобто це просто аналогії, можна сказати грецькою мовою, це гомоїс, щось подібне. В книзі Откровення це часто каже: «Бачив я Бога подібного до». Чому подібного до?
Тому що вже святий Августин сказав, що ми говоримо про Бога, щоб не мовчати. В нашій мові немає адекватних відповідників, щоб окреслити Бога, Його сутність і так далі. Такі описи намагають нам наблизитись до розуміння Бога, але завжди, і ми повинні це розуміти, залишаються неповними. І тому, коли ми, наприклад, говоримо про Божий гнів, як, зокрема, в цих псалмах 5 і 11, які я зачитував на початку цього ефіру, ми повинні розуміти, як каже Арістотель, що людський гнів – це бажання відплати. Але Бог не людина. Його, каже Ісая, дороги вищі від наших доріг і так далі. І як вже навчав на початку 3 століття Лактанцій, Божий гнів, каже, це рух душі, яка підводиться, щоб приборкати гріх. Це визначення вказує на активну волю протистояти злу, а не на емоційну реакцію. Ми не можемо приписувати Богові цю емоційність, так, оцю, що ми кажемо, таку, я би казав, пристрасність Богові в людському розумінні. Очевидно, ми також пробуємо пояснити для себе цей Божий гнів. І ми мусимо розуміти, що він ніколи не є якимось вибуховим, так як людини, чи нераціональним. Очевидно, те, що ми називаємо Божим гнівом, все є контрольоване і визначене, передусім, Божою любов'ю. Він є проявом, передусім, якщо ми можемо так про Бога говорити, його небайдужості до створіння, тобто, кажу, проявом, так, з нашої людської точки зору. І, очевидно, все те, що ми чуємо про Бога, воно спрямоване проти гріха для добра людини. І, очевидно, якщо так для людей легше розуміти, Божий гнів є короткочасним, його милосердя є по віки. І, очевидно, воно завжди, навіть Божий гнів є вираженням його досконалої справедливості, а не емоційної реакції, як це ми звикло спонтанно реагуємо, коли чуємо про гнів. Очевидно, антропоморфізми, чи то гнів, чи милосердя, чи суд, чи обурення, як ми читаємо про Бога, вони вказують нам на доступність Бога, що він наближується до нас, що він не просто трансцендентне буття, але він також є, наскільки це можна наш розум зрозуміти, зрозумілий для людини, наскільки ми здатні це розуміти. І, очевидно, впродовж століть історії церкви були різні дебати, так? Чи як нам реагувати на цю антропоморфну мову. Наприклад, Маркіон говорив про повну безпристрасність Бога, що тільки Ісус там мав якісь відчуття і так далі. І, очевидно, оці церкви завжди пробували зберегти оцей баланс. І коли ми говоримо про Божий гнів, ми завжди імпліцитно маємо на увазі Боже милосердя, Боже піклування про добро людини. І це виказує на те, що Бог ніколи не прийме гріх як нашу остаточну участь, бо це означає, що це перекреслює наше майбутнє. Катехізм католицької церкви ніколи не говорить про пристрасність Бога, так? Він говорить про його любов і про його милосердя. І це є виявом, скажімо, найкращим означенням того, ким Бог є. І цей гнів не є емоційною реакцією, знаєте, чи якимось атрибутом Бога. Він говорить про просто те, що в людській мові ми не можемо знайти більш виразного окреслення того, як Бог гидує, можна сказати, всім тим, що може завдавати нам болю, що може перекреслювати наше майбутнє, що може відбирати, красти від нас наше щастя. Які практичні висновки, дорогі сестри і брати? Книга псалмів наближує до нас Бога в тій мірі, наскільки людина здатна його приймати і тому послуговується мовою, зрозумілою для людини. Антропоморфні вирази, коли ми Богові надаємо людських рис, не слід ніколи сприймати буквально. Все це є аналогії, певні подібності, які є властиво використані богонатхненними авторами для нашого кращого розуміння того, про що йдеться. Божа ненависть чи гнів – це завжди є виявом його досконалої любові. Його справедливість завжди діє з його милосердям. І його реакція завжди випливає його з досконалої природи, а тільки наша мова стосовно Бога є недосконала. Нехай читання Писання дозволяє нам відчувати цей, власне, баланс. З одного боку, Бог є ближче до нас, як казав святий Августин, ніж ми самі до себе.
А з другого боку, що він є більший. Бо, як каже святий Павло в посланні до Ефесян, він може більше, ніж ми просимо і розуміємо. І він є більший, ніж усі наші окреслення. Очевидно, в богослові є для цього свої описи. Я не хочу вам властиво ускладнювати цей ефір. Може, скажу, що ми кажемо, що є апофатика. Так? Тобто, що ми розуміємо, що Бог є несказаний, незбагненний, так? Неосяжний. Але це вже такі певні абстракції. Я думаю, що біблійна антропологія є більш зрозуміла, близька. Але тут треба також бути обережним, щоб не переносити на Бога ці всі наші відчуття отак прямо і буквально. Заохочую заглиблюватися в книгу псалмів, там ви знайдете справді можливість такого найщирішого спілкування з Богом, яке тільки є можливе, бо це є слово, натхнене Богом, яке може скріплювати нас у цьому складному часі переживання. У наступних ефірах поглянемо на кілька інших аспектів, які можуть бути складними під час читання книги псалмів. Хай вам щастить! Слава Ісусу Христу!